Нині побачити ветеранів Другої світової війни, та ще й коли вони збираються разом, велика рідкість. Нам же пощастило зустріти їх у стінах військової прокуратури Центрального регіону. Зібралися тут фронтовики не просто так. Усі вони – офіцери юстиції. І хоча з кожним роком вибиратися в люди все важче, та відзначити День перемоги з молодими колегами – святе. Дорогі товариші, ви бачите, що мені нелегко було приїхати сюди, в прокуратуру. В это здание, где я заканчивал службу. Но я решил любой ценой встретиться с вами, с ветеранами Великой Отечественной войны, с коллегами, новым составом прокуратуры. Мы не вечные, конечно, уйдем. Я знаю, что участникам войны, как правило, под 90 лет, но уйдем достойно, уйдем не на коленях, а уйдем гордо за свою победу. Івану Федоровичу не було й 18, коли загарбники наступали на Україну. Захищати рідну землю пішов, не задумуючись, і вже скоро став влучним піхотинцем. Воював на трьох фронтах, був учасником Сталінградської битви, там і дістав поранення. Та багато моментів воєнних часів згадує з гумором. Да, кстати сказать, нас вооружили трехлетовой винтовкой пятизарядной, самозарядная называется. Она, выстрел, она сама перезаряжается, как пулемет, сама перезаряжается. Но дело в том, что эти винтовки мы побросали сразу же, побросали, потому что они забиваются песком и не стреляют. Поэтому мы сразу перешли на трехлинейную, которая песком забитая, продул, высунул и снова. Поэтому так. Коридорами військової прокуратури Іван Федорович прогулюється з ностальгією. Саме тут минули молоді роки фронтовика. В далекому 49-му на одних із дверей висіла табличка «Лейтенант Бортник». Ветеран зізнається, знайти свій кабінет з першого разу не зумів. Ну, тут же все зроблено. Класно, красиво, що це зроблено красиво, а було ободрано, таке здання було ободрано. Ну, після війни, 48-49 рік. Я два роки вчився, 48-й, а 49-му році було, 49-й рік, це що було дуже, все таке, напоминало страшне діло. За час існування військової прокуратури Центрального регіону в ній працювало близько 50 ветеранів, серед яких 5 героїв Радянського Союзу. Усім їм вже за 90. Руки не ті, та в руках міць ще є. На подвір'ї в доволі знайомому місці фронтовики висадили деревця, як символ непереможності життя. Адже більше за все ветерани хочуть, щоб їхні нащадки зростали в мирній та щасливій країні.